Знайти могилу і не заблукати. В Ізраїлі створили додаток для навігації на кладовищах. Він працює так само, як звичайний дорожній навігатор і підказує, як дістатися потрібної могили. Розробники програми використали фотографії з безпілотників і бази даних агентств ритуальних послуг. Імені кожного небіжчика присвоїли географічні координати місця поховання. Творці програми вже додали у базу даних понад мільйон могил на 30 кладовищах. Поки що додаток працює лише в Ізраїлі, але в майбутньому розробники сподіваються охопити більше країн. Хтось не був на кладовищі кілька років і тому не може знайти поховання своїх близьких, тому що всюди з'являються нові могили, доріжки, і людям здається, що вони шукають не в тому місці. А цей додаток максимально чітко і ясно покаже, як їм дістатися туди, куди вони хочуть.